ми за борги відключили наступні адреси. Можете записати, бо ми десь проінформуємо. Ми маємо право, згідно закону, там по дві квартири, які полишались по 50, по 60 тисяч боргів. Богдана Хмельницького 14, Василя Стуса 47, одна квартира, борг 40 тисяч. Кременчуцька 12, три квартири, за сукупний борг 70 тисяч. Богдана Хмельницького 35, вчора принесли листа, весь будинок відходить. Вони дозволу не мають, але всі на індивідуальні прийшли. А одна квартира, яка залишається нецентралізована, борг. Тому попередньо ми її вручили, що буде відключено. Інакше боротися з цим неможливо, ми несемо збитки. І... По 36-му будинку Богдана Хмельницького досить теж напружена ситуація, величезний будинок. Залишається на централізованому опаленні одна квартира. Там буде тариф за 150 гривень за метр квадратний, точно. Тому що одна квартира на весь будинок залишається. Всі втрати підуть на цю квартиру. Скинулися вже би всі, зробили ці жінці, чи хто там, чи вона не може, централізоване опалення, то індивідуальне опалення.